Наразі працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301, частина 2 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Частина 2 передбачає максимальну санкцію обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією порнографічних кіно та відеопродукції, засобів їх виготовлення і демонтування.